В Україні, зокрема у Сумській області, розвивається система надання безоплатної вторинної правової допомоги, державної гарантії у створенні рівних можливостей для доступу до правосуддя. Це захист від обвинувачення, представництво у судах та інших державних органах, а також складання документів процесуального характеру. Загалом, зазначають організатори круглого столу, система розвивається успішно, але має постійно вдосконалюватися. Кожному затриманому гарантовано надається адвокат системи безоплатної правової допомоги. Ми працюємо над розвитком якості цієї системи зараз, зокрема, впроваджуємо стандарти якості для адвокатів, навчаємо адвокатів, зокрема, проводимо каскадні тренінги в регіонах. Вочевидь, є певні проблеми в межах системи, і саме на вирішення цих проблем зараз, сьогодні, буде спрямована наша зустріч. Реалізовуються державні гарантії координаційний центр з надання безоплатної допомоги. Завдяки змінам у законодавстві його повноваження постійно розширюються. Ми надаємо правову допомогу особам, які були затримані не лише на протязі 72 годин, як було до цього, а на протязі всього кримінального провадження, тобто до завершення стадії. Також відбулися зміни щодо суб'єкта подання інформації до затримання. До зміни закону це були особи, які здійснюють затримання або вже правоохоронні органи. На даний час цю інформацію до нас може звернутися як сама затримана особа, так і її близькі родичі. Серед важливих нововведень – розширення кола суб'єктів, яким можна надавати правову допомогу. До нього потрапили засуджені особи, які перебувають у місцях позбавлення волі. Одне з питань круглого столу – проведення конкурсу з відбору адвокатів, що залучаються до надання безоплатної допомоги. Уже, в принципі, адвокати почали розуміти важливість цього питання, і на сьогоднішній день у нашому реєстрі, Сумської області, це 86 адвокатів. Останній конкурс, який відбувся от буквально недавно, було 14 адвокатів. З цим погоджуються і представники судової системи, але зазначають, є винятки. А є, звичайно, адвокати, які прийдуть, сядуть, от сидять, стануть, ваша честь, я підтримую, дякую. І сядуть. І в дебатах і не реплік, нічого немає. Значних проблем у системі надання безоплатної правової допомоги на території Сумської області учасники круглого столу не виявили. Зазначають, вони мають переважно технічний характер. Але задля удосконалення системи проведення обговорень і просвітницьких заходів має відбуватися постійно. Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, АТВ.